Рівно 5 років тому в Україні оголосили про початок антитерористичної операції. Саме 13 квітня спецпризначенці Служби безпеки України прийняли перший бій на Донбасі. Передували тому події, під час яких так звані «зелені чоловічки» стали захоплювати державні установи донецьких міст. Серед перших були сам Донецьк, Горлівка, Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. Саме до двох останніх міст вирушили перші спецпідрозділи СБУ Збройних сил України. Бойовики тоді впритул під'їжджали на своїх авто до машин наших оборонців і посеред міста відкривали вогонь з автоматів. Так було вбито капітана СБУ «Альфа» Геннадія Біліченка, який разом із спецпризначенцями проводив розвідку в передмісті Слов'янська. Декількох побратимів поранили. Уже ввечері 13 квітня РНБО провела екстрене засідання і ухвалила рішення щодо початку АТО.